Зато через 5-7 лет украинские дороги изменятся до неузнаваемости. Укравтодор над этим усиленно работает. Такой оптимизм выразил сегодня в Кропивницком премьер-министр. Уже в апреле, сообщил Владимир Гройсман, на ремонт дорожного покрытия дополнительно пойдут 3 миллиарда гривен, которые заработали за счет таможенных поступлений. Еще один источник финансирования – это местные бюджеты. Вы знаете, что на дорогах завжди крали. Це треба зупинити і почати відновлювати дороги в Україні. Така програма у нас є. Якщо ви мене запитаєте, чи зможу я відновити дороги за один рік, я вам скажу, ні, це неможливо. За 3-5-7 років ви точно відчуєте, але кожен рік ви будете відчувати, що дороги, якість доріг покращується.